першим винаходом людства була, звичайна палиця, яку використовували для того, щоб збивати з дерева плоди. Потім з'явилися перші знаряддя сільського господарства, перше колесо і різноманітні транспортні засоби. Зараз за допомогою тієї ж палиці і звичайного стакана я спробую продемонструвати складний процес, який винайшли конструктори, коли будували станцію метро «Арсенальну». Тоді вперше у світі було поставлено цікавий експеримент. Наземний вестибюль станції знаходиться в одному з найвищих місць Києва. У тунелі між підземним і наземним вестибюлями розташований проміжний. Будувати його на великій глибині важко і дорого. Тож вирішили залізобетонний ковпак-стакан розміром майже з двоповерховий будинок збудувати на поверхні, а тоді в готовому вигляді спустити під землю. Коли стакан збудували, з-під нього обережно, щоб не сталося обвалу, почали вигрібати землю. Працювали без вихідних, і за 4 місяці робота була завершена. Так збудували станцію «Арсенальну», найглибшу станцію метро у світі, принаймні на сьогоднішній день. Її глибина – 102 метри. Та не лише це робить київський метрополітен унікальним. Роком народження метрополітену прийнято вважати 1863, а місцем народження – Лондон. 27 років метрополітен працював там на паровозній тязі, а з 1890-го – на електричній. До речі, назва цього виду транспорту походить від назви британської компанії «Метрополітен», що у перекладі означає «столичний». З часом підземний засіб перевезення людей завойовує популярність і за межами своєї батьківщини. У Києві будівництво метрополітену почали уже після того, як у Москві запустили першу чергу метро. Будівництво велося швидкими темпами. Було прокладено кілька сотень метрів тунелів глибокого та мілкого залягання. Проте війна 41-го року внесла свої корективи. Робота фактично припинилася. Відновлюється будівництво тільки наприкінці 40-х. Тоді з'єднали тунелем станції Дніпро і Арсенальну. Останні збойки відбулися у травні 59-го року між станціями Вокзальна та Університет. Одинадцять років напруженої роботи пішло на те, щоб дати життя новій транспортній мережі. І 6 листопада 1960 року проїхав перший потяг з пасажирами київського метрополітену. 6 ноября 1960 року були відкриті 5 станцій: Дніпр, Арсенальна, Хрещатик, Університет і Вокзальна. Дніпр в то время виконував роль депо станції Дніпр. Возле станції Дніпр располагалось временное депо на 2 стойла вагона. Здесь поезда формировались, доставлялись на линию. Вагоны для метрополитена доставлялись по железной дороге с Мытищинского завода Московской области, по железной дороге до железнодорожной станции Дарница. Затем, поскольку ширина путей железной дороги и трамвайных путей разная, были изготовлены специальные тележки, которые по трамвайным путям доставляли через мост Патона, доставляли сюда, к временному депо, вагоны метрополитена. Значит, при помощи мотовоза вагончик заталкивался на поворотный круг и при помощи поворотного круга разворачивался и подъемником поднимался на мост метро. У Києві вперше у світі для піднімання вагонів був застосований унікальний пристрій, розроблений спеціально для місцевого метро. Його макет, який нині зберігається у музеї метро, сконструював колишній працівник, а нині – ветеран столичної підземки. Взагалі, у метрополітені працюють цікаві люди і навіть цілі родинні династії. А ще існує своя система кар'єрного росту. Наприклад, влаштувавшись прибиральником, вже через рік можна змінити спеціальність, а там і до начальника станції дослужитись. І це ще не межа. Саме тут готують працівників метрополітену. Знайомтесь, технічна школа київського метрополітену.
А якщо Мілково, то знаходиться де? У чергового постанції. Зараз у технічній школі займається група зі спеціальності чергової постанції. Іде лекція на тему дії чергового постанції в екстремальних умовах. Сьоме, так? Да? Підземного переходу. Дві крапки поставте. Ми, звичайні пасажири Київського метрополітену, ніколи не бачили жінку-машиніста або чоловіка чергового біля ескалатора. Галина Дмитрівна, скажіть, з чим це пов'язано? Чи існує якась градація на суто чоловічі і суто жіночі спеціальності в метро? Я не можу сказати, що якась градація існує, але я думаю, що це більш престижно і більш непрестижно. Для чоловіка чергувати біля ескалатора, мені здається, не престижно, тому і ви їх і не бачите. А от машиністом бути престижно, тому ви їх там і бачите. Галина Дмитрівна, а в Київському метрополітені за всю історію його існування була жінка машиністом хоч коли-небудь? Я прийшла на роботу в 81-му році, то я пам'ятаю, що була одна жінка-машиніст. Зараз я не можу згадати, як її прізвище. По-моєму, її звали Дальвіна. А тепер від теоретичних жіночих занять перейдемо до практичних чоловічих дій. І я спробую свої сили на тренажері машиніста. Буквально вас безпечно. Олексій Іванович, ви в руках тримаєте ключа, якого я бачив і в музеї вашого метро. Скажіть, будь ласка, що це за ключ, для чого він призначений? Це реверсівка, при помощі якої йде включення подвижного составу. Скажіть, я не претендую на роль професіонального машиніста метрополітену, але хоча б спробувати, можна мені сісти на тренажері, понажимати кнопочки і проїхатись від Лівобережної, я так розумію, до Дарниці, да? Да, і якщо говорити відкровенно, то це найпросте, то, що стосується по обучению машиниста, научиться управлять подвижным составом. Самое сложное – это правильно научиться управлять, это режимы вождения поездов. Ну и основное – это устранение неисправности на подвижном составе, потому что так устроен метрополитен, что в случае неисправности невозможно не объехать, естественно, подвижной состав. И на подвижном составе в час пик больше тысячи людей за спиной машиниста. Поэтому, естественно, от его четких действий зависит то, чтобы все-таки пасажири були доставлені до точки назначення, скажімо. Олексій Іванович, я так розумію, що я можу тепер взяти цього ключа чарівного. Так, сюди, так? Да? Все вірно. Вставляємо реверсор, переводимо положення вперед. Це вниз. Означає вниз, так? Да? Ух ти. Ага, а ключ в такому положенні не дістається назад? Ні. Та він не залишається, так? Да? Цікаво. Тепер включаємо систему безпеки. Що це означає? Тумблер АРС. А ось це. Вгору, так? Вверх. Підтверджуємо включення. Відкриваємо. Виключати систему чи без Ні, система вона так і до самого кінця працює? Ні, вона включена. Угу. Далі. І після цього відкрити клапани ПК. Крани ПК. Крани ПК. Що це таке? Ага, то взагалі несподівано. Я на пульті шукаю. В його куди? Вгору, так? Вгору. Далі що я повинен робити? Все готово. Двері у нас закриті. О, подали сигнал. А як, до речі, сигнал? Закриваються, відкриваються двері. Управління дверями. Ага. Виключатель положення вверх. Вгору. Да. Це відкриті? Да. І управління лівими дверями на відкриті кнопочки. Це вони відкрились? Да. Так? Тепер я закриваю? Ні. Нажати треба інформатор предупредить пасажирів спочатку о закритті дверей в поїзді. Інформатор. Ось. Станція Лісове. Ще раз. Обережно. Двері зачиняються. Наступна станція Чернігівська. Закриваємо двері. Чудово. Тепер не кнопку, а таким чином, так? Да. Далі. Вход. Поїхали, так? Поїхали. З Богом. З Богом. Я не проскочу? Так. Ну, це від вас зависить.
Це я зараз гальмую по ідеї, так? Чи не гальмую? Щось він не гальмує, він... Неисправність у нас уже на подвіжному составі. В этом случае пробуем снимать и остановиться. Так я роблю. І зараз... О, ну я просто дивіться, як зараз міліметраж такий буде. О, ну трошечки не дотягнув пару метрів. Олексій Іванович, я вам дуже дякую. Я отримав свій перший урок. Для роботи на справжньому потязі потрібно пройти 3-місячне навчання, а далі – практика. Ця робота потребує 100% зору, швидкої реакції та сталевих нервів. А ще дуже раннього прокидання. На годиннику 5 ранку. Для машиніста це початок звичайного робочого дня, а починається він з медичного огляду. Вітаю вас, Віра Степанівна. Я до вас в ранковий час. Доброе утро. Віра Степанівна, скажіть, яке обстеження проходить машиніст перед початком роботи? Давайте я покажу на вам, як це все відбувається. Перед заступлінням в рейс ми машиністу ізміряємо артеріальне давлення. Так, закатуєте. Думаю, що ж мені говорить такою, всі ж знають, що нас закатує. Так. Я, вибачте, давно вже не проходив ніяких медичних обстежень. Так. Хорошо. Так, ізміряємо машиністу артеріальне давлення. В нормі допускне артеріальне давлення, значить, ну 120-130, 140 на 80 – це вже є повищене артеріальне давлення по закону ВОЗ. 130 на 80 – нормально. Нормально? Да. Я можу сідати за кермо? Можете. За сутки ми смотримо 56 чоловік. Ось це депо. І саме тут відпочивають потяги метрополітену. Звідси і починається наша подорож разом із машиністом Дмитром. Довгими і незвіданими шляхами підземного і не тільки міста. 32-й маршрут готов к роботі на лінії. Д9 білий. Скажіть, Діма, як ви взагалі обрали таку професію? Нестандартну, скажімо. Для мене це дуже стандартна професія. У мене навіть прадід не мав діло железної дороги. Ах, от так. Тому, якось, мабуть, навіть всі родственники працюють. А саме конкретно які родичі? Отець і мать працюють в метрополітені. Так? Звісно, сім'я просто клан свій. Зрозуміло. Тобто у вас спадковість якась іде, якщо від прадіда, так? Да, вся робота цікава довольно-таки. Чим вона цікава для вас особисто? Для мене? Ну, тим, що хоча б чувствуєш свою відповідальність за тих людей, які за тобою. Ту ситуацію, яку ти володієш. Пам'ятаєте те перше ваше відчуття, коли ви їхали, вперше сіли в кабіну? Машиніста, як машиніст. Конечно, і самостійно. Конечно. Що це було за відчуття? Просто дикий страх якийсь. І коли я поставив ходове положення і состав поїхав сам, я просто обомлел від щастя. Думаю, ну все, значить, все, працювати буду. Раз поїхав з першого разу, не поламався, ніяких інцидентів не було, значить, працювати буду. Професіоналізм у нас проявляється не тоді, коли ти управляєш подвіжним составом, тому що, в принципі, тут нічого особо складного немає. Одна ручка, один тумблер, одна кнопка. Профессионализм я считаю тогда, когда ты с любой ситуации можешь выйти красиво и профессионально, быстро, без, скажем так, без потерь. Знаете, сколько разів? Деколи бувало на день по 10 разів стою на платформі, спостерігаю, як наближається потяг. І як я мріяв, от хоч раз проїхатись в кабіні машиніста, мрія здійснилася насправді. Ви знаєте, ця професія ще й, по-моєму, не позбавлена романтики. Метрополітен – це складний механізм, який обслуговують 8 тисяч осіб з 15 різними службами. Служба електропостачання – чи не найголовніша, бо від неї залежить безперебійне подавання струму.
А не буде струму, не буде нічого. Адже все-таки метро – електричний транспорт. Служба сигналізації і зв'язку. Ще один дуже важливий підрозділ. Він контролює провідний електро- та радіозв'язок, справність пожежної та охоронної сигналізації. Саме його працівники впровадили спочатку теле, а потім відеонагляд на станціях, а також жетони і картки, якими користуються пасажири. Спочатку проїзд у київському метрополітені забезпечував ось такий талончик, який коштував 5 копійок. Багато часу минуло, доки з'явилися жетони. Спершу вони були металеві, а вже згодом їх стали робити пластмасовими. І саме цією службою розробляються проїздні, а також прилади для їх визначення. Наталія Йосипівна, що таке безконтактна картка і як нею користуватися? Безконтактна картка – це проїзний квиток для зручного проходу через автомати АКП. Через турнікет? Через турнікет. Комерційна служба – це служба, яка відповідає за гроші. Основні її функції – організація обліку та збирання виручки від перевезення пасажирів, інкасація, збереження коштів, забезпечення безперебійної роботи пристроїв та контроль за оплатою багажу. За правилами, ви повинні оплатити багаж, сума розмірів якого від 120 см до 2 метрів. Якщо ж ви несете довгомірний предмет понад 2 метрів 20 см, у вас у метро взагалі не пустять. Інформаційно-обчислювальний центр та проектно-конструкторське технологічне бюро займаються впровадженням у виробництво прогресивних технологій. Усе нове, що з'являється у метро, розробляється цими службами. Мобільний зв'язок тут існує уже давно, а незабаром, кажуть, і інтернет з'явиться. Відповідає за рух поїздів, перевезення пасажирів, а також за безпеку і культуру обслуговування. Костянтин, ви черговий по станції. Що входить в ваші обов'язки? Знаходячись на платформі, ми зустрічаємо пасажирів, контролюємо стан рухомого складу, допомагаємо людям з обмеженими фізичними можливостями розслідувати станцію, там сісти в вагон, вийти з вагона і вийти залишити нашу станцію. Скажіть, будь ласка, що таке культура обслуговування? Культура обслуговування? Так сказано в ваших документах. Значить, культура обслуговування – це при знаходженні на платформі ми маємо всіляко допомагати пасажирам, там, вказувати їм, відповідати на їхні запитання, допомагати їм там, у їхньому маршруту слідування. Вони, наприклад, хочуть приїхати з станції Арсенальна до станції Либідська. Треба пояснити, що треба прямувати до станції Хрещатик і потім зробити пересадку на Майдан Незалежності. Завжди, знаходячись на платформі, треба бути, намагатися бути в гарному настрої, посміхатися з пасажирами, не переносити особисті проблеми на пасажирів. На первом пути в районе 4-го вагона, говорят, сумка стоит бесхозная, проверьте. Це інформація. Це що було? Безхозна сумка у вагоні? Значить, це ось поясний диспетчер дає інформацію про те, що якщо знаходиться безхозна сумка на станції в вагоні, це може бути якийсь вибухово небезпечний пристрій чи там предмет. Тобто вона вже може вважатись надзвичайною, така ситуація? Так, в принципі, якщо безхозна сумка, то все можливо. Коротше кажучи, це люди, які супроводжують нас від входу метро до виходу з нього та під час руху. У разі потреби вони можуть надати пасажирам необхідну допомогу. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні, зайдіть до обмежувальну лінію. Диспетчерський центр здійснює керування всіма головними вузлами життєдіяльності, рухом, ескалаторним господарством та енергопостачанням. Скажіть, от такі величезні два монітори, купа яскравих кнопочок, рисочок, що вони означають, як ви в цьому орієнтуєтесь? Монітори – це вони і передбачені для контролю за рухом поїздів. На моніторі зображено рух поїздів по маршрутам, тобто видно, де який поїзд знаходиться, по якій колії і його відхилення від графіку. Я диспетчер.
Майдана до Лебедской. 29-й маршрут, 2-й вагон, незрячий. 29-й маршрут, 2-й вагон, с Майдана до Лебедской, незрячий. Лебедская. 29-й, 2-й, понятно. Верно. Скажите, что это зараз было? Це в нас організовано перевезення пасажирів-інвалідів по зору та інвалідів на колясках, також в канікули групи дітей. Може, ви й не помічаєте, але влітку у метро приємна прохолода, а взимку тепло. Це все завдяки електромеханічній службі. Її працівники забезпечують належну вентиляцію у метрополітені. Кожен з нас теоретично знає, що метро відчиняється о 6 годині ранку і зачиняється о 12 ночі. Але це не зовсім так. Метро взагалі не спить. За 3,5 години, що залишаються до ранку, нічні працівники повинні встигнути багато зробити. О 1 годині, коли вимикають струм, на станції починаються водні процедури. А у тунелі спускаються чоловіки перевіряти стан колій і справність різноманітних приладів. Ремонтні ж роботи тривають і вдень, і вночі. Ми знаходимося в електродепо, де в даний момент відбувається ремонт вагону. Віталій, скажіть, а що ви робите зараз? Ну, зараз ми підключаємо електродвигуни. Угу. Так як у нас бригада непланового ремонту, зайшов вагон, і осмотрщики підозріння дали, що тут негодні двигуни. Щоб не поламався на лінії, то вони нам вичепили, і його обов'язково треба вцепити обратно в состав. То ми, вже в нас робочий день закінчився, а так як робота термінова, і ми вирішили, поки ми його не здамо, додому не йдемо. Не треба панікувати, якщо ви забули в метро ключі, парасольку або інші речі. Знайте, на станції метро Нивки є бюро знахідок, де ви можете повернути втрачене. Тамара, скажіть, які речі найчастіше потрапляють до бюро знахідок? Найчастіше речі потрапляють – це документи, пенсійні посвідчення, паспорта, студентські квитки, посвідчення чорнобильців, гаманці і робочі речі. Що повинна робити людина, коли загубила в метрополітені якісь речі або знайшла? Саме перше, не потрібно розгублюватися. Потрібно, по-перше, звернутися до чергової постанції. Якщо річ просто забута була в вагоні, при виході з вагоні, зразу звернутися до чергової, вони передають на наступну станцію, і на тій станції черговий перевіряє вагон. Або передають диспетчеру. Тамара, скажіть, а якщо до бюро приносять загублені гроші, яка їх доля? Що з ними відбувається? Гроші ми приймаємо так само, як і речі по акту, зберігаємо 10 днів. Якщо не звертається за ними ніхто, ми здаємо їх в касу метрополітену. Такий у вас бонус. Зрозуміло. Скажіть, взагалі ваша професія цікава чи ні? Так. Особливо, коли знаходимо людину, віддаємо їй речі або документи, це дуже приємно. Найбільш цікавими речами, що побували у шафі бюро знахідок, були інструменти. Бандуру вже повернули власнику, а бензопилка ще чекає на свого господаря. Щодня ми як мінімум двічі спускаємось у метро, щоб за 30-40 хвилин доїхати з одного кінця міста до іншого. А ще кажуть, що наше метро найчистіше. І на думку гостей та мешканців столиці, наші станції найкрасивіші. З результатами інтернет-опитання найкраща станція – Золоті Ворота. Над її проектом працювали відомі київські архітектори, батько і син Жежеріни. І виконали вони його в дуже короткі строки. А все тому, що тодішньому меру не сподобалася робота московських фахівців, що не відображала історичної цінності місця. Група зодчих, інженерів, художників виконала дуже складну роботу з оформлення платформи станції у давньоруському дусі. Коли закінчену станцію відкрили, кияни ахнули. Довго іще вона була переповнена глядачами, які блукали по її залу, роздивляючись мозаїчні портрети князів та стилізовані люстри. За цими мозаїками можна вивчати історію Київської Русі. Ось перший іконописець Аліпій, а напроти – відомий печерський цілитель Агапіт.
І просто не віриться, що усе це ручна робота. За результатами того ж інтернет-опитування, на думку киян, не сучасною і не симпатичною є станція Театральна, у минулому – Ленінська. Архітектори кажуть, що станція могла б бути іншою, більш людяною. Хотілося зробити акцент на музиці Бетховена, його твори справді дуже подобались Володимиру Іллічу, і театрів навкруги багато, але коли показали проект, керівництву не сподобалось. От і довелося будувати пафосно-офіціозну станцію. Театральна і зараз виглядає, як мавзолей. Барельєф Леніна залишили, на колонах цитати радянських часів, хоч іноді досить цікаві. Товарищи, ми ценим комунізм тільки тоді, коли він економічно обоснований. Нині київський метрополітен – це підземна та наземна траса довжиною близько 70 кілометрів з 46 станціями. Але повернемося до професій. Ви ніколи не побачите такої картини. Візьміть, будь ласка. І такої, напевне, теж. І ніколи мені не носити цього чудового червоного капелюшка, оскільки ці спеціальності переважно жіночі. Зараз колектив столичного метрополітену нараховує майже 240 різноманітних професій. Але метрополітен не стоїть на місці, а стрімко розвивається. Сьогодні вже очевидно, що п'ятивагонні поїзди не можуть впоратися зі зростаючим пасажиропотоком. Тож нині будують станції, розраховані на 6 і навіть 7 вагонів, і оснащують їх найсучаснішим технічним обладнанням. Станція метро «Вирлиця» збудована за останнім словом науки і техніки. Для покращення якості обслуговування пасажирів на нових станціях метрополітену встановлені ліфти-підйомники для тих пасажирів, які не можуть пересуватися сходами самостійно. На території метрополітену уже звичними є інформаційні монітори, які полегшують користування цим транспортом пасажирам із вадами слуху. З'являються камери відеоспостереження, обмежувальні рельєфні смуги і ще. Не всі платформи на станціях метрополітену прямі. Тому, щоб машиністи бачили двері останніх вагонів, перед їх кабінами вмонтовані спеціальні монітори. Вчені і конструктори самовіддано працюють, щоб і машиністам, і пасажирам було ще зручніше і комфортніше. А робота в метрополітені вимагає все більше навичок і знань. З'являються нові технології, з'являються і нові професії. І ще, дуже скоро ми пересядемо ось такі зручні і сучасні електропоїзди і помчимо у майбутнє. З вами був Тарас Боровок. До нової професії!